За парту у правоохоронні органи. У Донецькому університеті внутрішніх справ відбувся урочистий випуск курсантів. Останні дзвоники для новоспечених поліцейських пролунали в Кривому Розі, Івано-Франківську та Кропивницькому. Містах, де після евакуації базуються структурні підрозділи поліцейського вишу. Дипломи про закінчення навчання за спеціальностями правоохоронна діяльність та право отримали 294 випускники, серед яких 13 з відзнакою. Загалом підготовка курсантів за цими напрямками тривала 3 та 4 роки відповідно. Відмінникам керівництво Нацполіції присвоїло звання старший лейтенант поліції, решті курсантів – лейтенант поліції. Зазначу, це вже 57-й випуск в історії поліцейського університету. Саме університет надав мені жагу до знань, жагу до справедливості. Та я дуже пишаюся, що я є випускницею Донецького державного університету внутрішніх справ. Я буду служити у досудовому розслідуванні, буду майбутньою слідчою. Дуже сподіваюся, те, що буду гідно нести це звання та виконувати свої обов'язки. Подальша доля їхня така, що вони вже з завтрашнього дня приступають до безпосереднього виконання своїх функціональних обов'язків саме тих прифронтових областях, які на сьогодні межують з Російською Федерацією, будуть здійснювати там заходи з охорони публічної безпеки і порядку, евакуювати населення від тієї ситуації, яка склалась з урахуванням військових та бойових дій, і взагалі підтримувати порядок.